Вітаю вас, друзі! Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість з цікавими. Сьогодні безумовно буде одна з таких. У нас сьогодні дуже невесела тема. Поразу попереджаю, тому що називається всіх. Нервових прошу відійти від екранів чи де ви там наслухаєте. Я жартую, звичайно, друзі. Навпаки, слухати треба всім, тому що ну, сьогодні у вас буде чергова порція правди про те, як Україна входить в зиму, хто керує енергетичною галуздю, хто їх покриває, чому? І про те, чому, власне кажучи, треба готуватися до дуже складних часів. Зовсім скоро, я би сказав так. Ну а про все це ми поговоримо з відомим енергетичним експертом, пані Ольгою Кошарною. Вітаю вітаю вас, пані Ольга. Вітаю, Богдана. Ну, а, власне, той, хто слідкує за вашим Фейсбуком, я думаю, якби нічого нового не почує, звичайно, сьогодні від вас, але з іншого боку, думаю, варто всім послухати, тому що, ну, от чесно, у мене таке враження. От останні два роки, скільки от ви, там ще кілька людей, там, Юрій Ніколов і так далі. Ми постійно як попки дураки, кожен день кажемо: енергоатом, енергоатом, Міненерго, Галущенка, Котін, Банда Галущенка, Котін, на шовоникові, кошмар. І я ж бачив, знаєте, що певний часто нас і на мене, і на вас, і на всіх дивилися, як на. Ну, якби так правильно сказати, ну що дібіли, чи що, Вам нема про що поговорити, чи що? От. Ну а коли зараз потихеньку починає просто вскриватися весь масштаб е триндиця е від того від їх діяльності, я думаю, саме кайф буде трошки попереду. Ну от буквально е приводом для цієї розмови, черговий раз про все це поговорити, стало затримання на вихідних одного з топів енергоатома на якісь дуже смішні, чесно кажучи, взяточки в 100 100 тисяч гривень. Здається, і мені здається, він більше в ресторані втратить за один е е похід туди, ну до менше з тим. Скопіч, здається, його прізвище. Да? Так, от, так. Який, і він вже заплатив зразу, зразу за себе застави і знову вийшов на роботу. От. В общем, пані Ольга, я тоді попрошу вас, якщо можна, от ви почніть, як би мовити. Самих давніх моментів, тобто з моменту, коли Галущенко отримав владу в енергетичній галузі, і от так, як воно все це розвивалося, як до чого ми дійшли, е, чому всі енергетичні експерти б'ють на сполох, е, чому у нас е, звільнений голова Укренерго, але от Галущенко залишається на своїй посаді. Що відбувається в енергоатомі, і чому постійно ви про це так багато говорите? Прошу вам слово. О, а дякую, а скільки ми маємо часу? О, дивіться, у нас з вами цілий телеефір, попереду там майже 50 хвилин. Всі ваші, прошу пальо. Ну, Можете супер. це не перериватися. От відведіть душу, щоб всі вже зрозуміли весь кайф ситуації. Прошу. Так, ну по-перше, нагадаю про ці плівки діркача Байдена. Uh, і в 2020 році і от як вдячність uh, за, за, від офісу президента була призначена команда uh, в складі uh, Галущенка, віце-президентна -пре Екенергатома. Котін як такий весильний генерал, uh, uh, Якоб Хартмут. І ще куча людей зійшла, ну, увійшли в Ненерго, а там, наприклад, багаторічний помічник деркача Бояринцев, Олег. і, відповідно, прокурорські, ментовські, збоушні люди, знайомі бояринцева, діркача, і почалося. Що почалося? Ну, По-перше, нагадаю, наприклад, що є такий генерал. Юрій Гончаров, який за часи до 17-го року він був начальником управління СБУ в Сумській області. Це ж Сумська область, це ж Шводчина Діркача. В цей час Олег Бояринцев був заступником Сумської облради. Потім є такий. Така людина, як Шараніч Сергій Олексійович, він радник Котіна теж з 20-го року, і до цього часу, до речі, він був начальником управління, головного управління. Міністерства внутрішніх справ в Закарпатської області Сергій Росоха, який в Енергоатемі відповідав за фізичний захист, директор дирекції фізичного захисту. Він заступник цього шараніча був. Такий Мільнічук, Сергій з СБУ, якого СБУ, теж не, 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 дуже не подобається навіть в СБУ. Ну, тобто багато людей, навіть колишня суддя Печерського суду Ірина Отраш, всі вони були. Там іще однокашник Діркача. Був Лиле Китакий, він був в міжнародному відділі. Він закінчив в свій час інститут Москві військових цих перекладачів, які ну, ФСБшна контора, це ж ну, КГБшна тоді була, чи, чи як. Ну, тобто, публіка, публіка така була одіозна. І коли Галущенка призначили міністром. А це ж було це... ще в 20-му році, правильно? Ні, в 21 21-му. В 21-му, сорі, так. Так, в 21-му. А, але коли він був віцепрезидентом на екенергатама, там відбувалися дивні такі речі, як продаж електроенергії. Там є таке відокремлений підрозділ ДП Енерготрейдинг, який відповідає за ці скуплю продаж електроенергії, що виробляє на екенергатам. І до речі, там юристом головним цьому відокремленому підрозділі Енерго. Атом трейдінг працювала дружина Ірина Сухачова, яка жінка Сухачова, який щось там де БРДБР, ДеБРЧИНК, тобто розумієте, вони э, залучили людей. Один Гончаров відповідав за зв'язки з СБУ за старими зв'язками і діркачів чрдіркачів. теж пані Ольга на секунду. Я просто нагадаю. Може хтось забув, друзі, що батько господина діркача. Теж очолював службу безпеки тільки ще за часів Леоніда Даніловича кучми. І це, до речі, людина, яку напряму пов'язували з так званим кольчуга Гейтом моментом, до речі, коли який дуже сильно допоміг свого часу кучму остаточно збити з будь-яких спроб е, не йти фарватері Росії, коли Україну оближно звинуватили в тому, що нібито вона продавала свої РЛС. Садаму Хусейну. Протім, правда вивели, що це фейк, а пан Деркач бігав, і всім доводив, що це неправда. Так оце батько господіна Діркача. Чиї люди, про які говорить пані Олі. Вибачте що я прибор, щоб люди розуміли весь ступінь трендиця, який відбувається. Так от чиї люди при Владимірі Олександровичу Зеленському захопили повну владу над українською енергетикою? Сорі, що перебив, прошу. Та ні, ну це дуже важливо уточнення. І до речі, оцей слідчий, який розслідував справу Гангаза за часи кучми, він Мєсковський Дмитро Євгенович. Він змінив прізвище, ім'я і зараз він очолює дирекцію з фізичного захисту в енергоатомі ядерних об'єктів. Зараз його Дмитро. Миколаєвич Басов, і якщо погуглити, ну це дуже цікава історія теж. Бо всі попередні його посади він втрачав через корупційні скандали весь час. Тобто, я до чого? Що? Гончаров відповідав за СБУ, Шараніч відповідав за зв'язки з національною поліцією і Міністерством внутрішніх справ. відповідно. Ну дружина Сухачова теж у нас звільнилася, але, наприклад, у них працював рідний брат. Секретаряту суда, якогось одіозного в Києві, окружного якогось суда апеляційного, теж скандального, яких це вже не існує. Ну, тобто, ви розумієте, як вони поставили роботу. Почалося. Закупили першим, першим ділом, закупили поліграф. Прослуховування телефонних розмов співробітників, моніторинг пошти робочій, ну, всього стеження за людьми. Тобто, ну, повністю методики КГБ і деркача ФСБ, відповідно. І коли, наприклад, Олег Бояринцев Tada neįpavirnavęs. в другому-двадцять році взимку не повернувся з відрядження із-за кордону і зараз в Відні перебуває. Ну, почали звільнятися ці його там, деякі, деякі, до речі, один лісхоз в Глухові очолював і, і боярин його взяв на роботу, щось закупівлями пов'язано. Ну тобто, оці всі дружки. Коріші, куми, і ментовська прокурорська богодільня разом з СБУ. Теж тому, відповідно, всі ці люди. Вони е, почалися такі, такі дивні такі закупівлі на кошти державної компанії, продажі, наприклад, електроенергії у 2020 році е, структурам Коломойського задешево за і таке інше. Ну, там деякі справи відкриті. Але що мене дивує? От е, СБУ там е, затримала Скопіча цього там. Ну я не довіряю, не вірю. мої джерела е, кажуть, що там сума була 100 тисяч доларів. Ну це більш реально. але річ в іншому. Оці всі бездіяльність щодо спорудження е, захисту е, другого рівня на відкритих розподільчих пристроях АЕС. Що не робили нічого протягом 24-го року, це СБУ і господин Малюк це вже тягне на іншу статтю серйозніше ніж корупція. Розумієте? Тому що ми входимо в зиму. Без захисних споруд від шахедів і уламків, ракет е, на трансформаторних пальцем. Пані Ольга, що... я вибачте, що вас при це окрема тема. Давайте ми зараз до цього окремо так. дійдемо. Просто давайте не перескакувати, давайте спробуємо просто так: от. Я б хотів, щоб ми так по роках підійшли і підійшли от до цього трендеця, про який ви говорите поступово. Щоб всі просто розуміли, що це не випадковість, що це не якесь там, знаєте, просто банальне там, ну, ну ніж, могла, ніж могла. Це системна політика. Тому от дві секунди, вибачте, що я. Я вас на секунду зупиню. От, власне, повертаючись 2021 рік, і от ми наближаємось до власне, широкомасштабного вторгнення. Е, так. От мені дуже цікаво таку інформацію не, не, мені нещодавно потрапило до рук. Мені цікаво, чи ви потра... підтвердите. Е, що оце прекрасне угрупування. М, Галушенка, Котін і всі, кого назвали. Наприклад, почали дій... перед початком самого вторгнення дуже цікаві речі робити. Наприклад, звозити м, запаси наших. Там твелів і всього решта на Запорізької ОЕС. Це правда чи ні? Ви чули щось про таке і про якісь певні дії, які ці люди робили перед початком широкомасштабного вторгнення, які б могли свідчити м'яко кажучи про те, що вони знали, що воно буде, і що певні дії, які от те, що ви говорите, що це явно не просто тисяч доларів, може йти мова. Ну, сто відсотків. Ну, про твила я не знаю. Але, наприклад, я писала це в публічному просторі про те, що була цілеспрямована програма. Наприклад, усунули голову Держатомрегулювання України в грудні 2021 року Григорія Плачкова, який. Ну, чинив спротив. Він намагався працювати за законодавством в сфері використання ядерної безпеки. Вони до суду зверталися проти нього, що він дозвіл не надав на виведення енергоблоку Запорізької АЕС з ремонту, бо вони не все зробили, що вимагала інспекція, інспекція від держави, має контролювати безпеку і дотримання. Ліцензіатам норм правил та стандартів з ядерної традиційної безпеки в грудні 2021 на початку 2022 року змінювали заступників генеральних директорів з фізичного захисту та режиму на всіх АЕС. От це теж про це каже. Крім того, що вони ще робили, вони. Намагалася звільнити директора Рівська АЕС Павла Павлишина, який після початку повномасштабного вторгнення, коли не було не було оця вся котін з камарілією відсіжувалася на ХАЕС, Там бухали. А Павлишин він е, е, без е, робив оборону. РАЕС. Бо він розумів, що Раес поряд з кордоном з Білорусі, через яку уже через цей кордон, через зону відчуження російські війська ну, вторгнення було. То, ну, не було координації. Тобто всіх, хто, Розумів, як обороняти АЕС, як не допустити, наприклад, в планах Росії було одночасна окупація південноукраїнської української Запорізької АЕС. І якщо південноукраїнською 40 кілометрів до неї колону російської там військових розбили, тому що завдяки генералу Марченко, який відповідав за оборону Ніколаївської Ніколаївської. Області, то ЗАЕС, ну, на мою думку, ЗАС три доби російська колона стояла в степі, степу і нічого не, не, не відбувалося. Но є окреме ще там із своїх джерел, я знаю, але це не підтверджено, якось офіційно і таке інше, що були телефонні переговори Котіна з керівництвом. За ЕС, що там? Ну щоб вони не чинили опору. Ну, от і все ну, з іншого боку, То... яко він опер могли, ми могли чинити? Ну давайте відверто скажемо. Там стояв маленький загін Нацгвардії з легкою стрілковою зброєю. Що вони могли зробити проти величезної танкової коло? Ну при всій повазі, ну що, підірвати ЗС? Ну так, чи що? Ну так ні, це Та я не ні. захищаю Котіна, але просто реально тут уже питання. Ну, при всій моїй нелюбі до цієї камерілі, але те ж це, це ж точно не до них питання, чому у нас ЗС опинилося? Не захищеним, не закритим взагалі нічим і ніяк. По факту ну у нас гвардія у них якесь противотанкове було ну дуже обмежена кількість no. зброї, і вони там вбили. Полковника, який там в танковій колонії був, і там якісь є записи там переговорів. Щоб російські військові, коли вони вже зайшли на ЗАЕС, сказав: ми ж ми ж домовилися, чого ви вбили нашого полковника. Ну тобто, ну це не підтверджено. Я не знаю. Я думаю, що деяке розслідування щодо обставин окупації ЗАЕС відбуваються. Я сподіваюся, в служби безпеки України. Але чому СБУ не звертає увагу ново ну, це на невипадковість не таких збігів, зміни э, э, гендиректорів з фізичного захисту? До речі, це квота СБУ раніше була там э, головою держатом регулювання, то тобто зачистка від э, таких э, кадрів. І посадових осіб, які могли спротив робити. Проти і тишина, місяць, тишина з боку, жодної координації, жодного антикризового штабу. Щоб, тобто, на одинці всі гендиректора станції залишилися сам на сам і приймали рішення. ну... Як вони розуміли це? А офіс, який мав би координувати дії з, з, з головним управлінням розвідки Міноборони, з керівництвом збройних сил України з генштабом там вони сиділи там. Хмельницьких лісах питання Мирчики. таке. Скажіть, будь ласка, оцей момент найцікавіший початку широкомасштабного вторгнення, коли фактично з опівночі, 24 лютого, українська енергосистема остаточно від'єдналася від російської, і пройшла стрес-тест для приєднання до європейської системи. Я так розумію, що керував цим Кудрицький, керівник Укренерго А Котін, Галущенко і вся ця історія, вони якийсь мали стосунок до цього процесу чи ні? Ну, на мою думку, керував Кудріцьки, безумовно, і оця дата вона була погоджена до Нового року 22-го, розумієте? І це ж не випадково, що російські війська оце, зайшли на територію України саме 24-го, в ту ночь, як ми від'єдналися. Тобто Росія. От ці дати співпадають, вони не випадково співпали, на мою думку. Що стосується Котіна Галущенка, вот, ну, з метою підготовки до майбутньої синхронізації і роботи енергосистеми там, в ізольованому режимі якийсь час, вони мали щось там модернізувати на своїх відкритих розподільчих пристроях. Ну вони робили, тому що Кудрицький ну, Відповідав за це, там підганяв їх, там доповідав е, прем'єр-міністру і таке інше. Вот це вони Як вони з датою там погоджували? Я це не знаю. А дату вони знали. Дату вони знали. Я впевнена тобто в Тобто, це просто могло бути теж елементом плану. Тобто, українська енергосистема від'єднується і в цей момент починається так. широкомасштабне вторгнення. Тобто ще більше хаос, розвал всього і миттєво, так. і вони спокійно захоплюють країну. Так, ну от я я я на мою думку, так само і сценарій був. І після цього я знайшла в російському інтернеті аналіз, аналітичну довідку російських енергетиків. Чому ж не вийшло? А чому і там. Ну тому, що от, до, до речі, про от, цю агентуру мережу там вони писали, що скільки грошей ми витратили на цю агентуру в енергетиці, там а от не вийшло, от, з південноукраїнської, щось пішло не так, як кажуть. А тобто вони ж прекрасно знають нашу енергосистему. Ми були синхронізовані з російською енергосистемою білоруською, колись це була єдина радянського союзу. Тому всі ключові підстанції вони знають. Те, що побудували за часи незалежності, наприклад, Каховська, яка в 20-му році тільки ввів в експлуатацію. Ну, це вони з космосу бачать на світлинах і так і інше. Тобто ну, це все не випадковець. Вони, вони не очікували спротиву народу України і Збройних сил України. І насправді вони вірили свято в те, що Київ за три дні. Ну, то це все зрозуміло. Ну, окей, тобто зрозуміло. Е, тобто, якщо до війни вони займалися, до Великої війни, вони займалися просто я так розумію, схематозом. зхіматозом. Е, далі після початку от, відбулося те, що відбулося. І отут, ну, власне, окей, е, ми переносимося в 20, десь там літо 22-го року. Е, Більш-менш перший стрес початку війни ми пройшли. Далі я от пам'ятаю, що десь травня місяця, і ви, по-моєму, про це говорили. І всі енергетичні експерти говорили: Росія чекає початку холодів для того, щоб. Щоб знову ж таки розпочати атаки на наші енергосистеми, і потім прийде 10 жовтня 22 року і понеслось, Ну і закінчилось це фактично браунаутом, чи як там хочете називати, 23 листопада 22 року. Чи готували ці люди нашу енергосистему до тих атак, які почали росіяни? Да ні, не готували. Більш того, наприклад, я зрозуміла це стала готуватися там, купляти екофлоу, газові якісь балончики, газове туристичну плюс все інше влітку 22-го року. Тобто я розуміла, і у нас ОСББ, ОСББ в домі, і я писала в домовому чаті, що люди запасайтеся, робите запаси ось, ось, ось 5-го, -10 10-го, води там і таке інше. Ще влітку 22-го. Року, підкреслюю, не 22-го. З 2022 року, так. Угу. А коли це відбуло, от відбувся класичний блекаут, коли внаслідок е, е, от цих обстрілів трансформаторних підстанцій з енергосистеми вивелилося 9 атомних енергоблоків одночасно, То, ну, тобто 7800, ні, 7000. 800, так, 7800 мегаватт, бо загальна встановлена потужність 13,8 разом з Запорізький. Тобто, зрозуміло, що 7800 мегаватт вивелилося і енергосистема об'єднана, розпалася на частини: там південну, північну, західну і таке інше. І оце був єдиний класичний блекаут. Не Після... black... браунаут. Мені казали, що це браунаут. чи це такий блекаут. Ні, ні, blackout це куди. Дріцькі, вони як диспетчера, вони знають терміни, і от, власне, ми переносимося. Давайте в весну 23-го року. Отже, стратегічна кампанія тоді росіян по виведенню нашої енергосистеми. От, до речі, мені цікаво, чому вони тоді не почали бити по наших енергопотужностях. Тобто тоді ж кампанія 23-го року це були удари по наших магістральних підстанціях, в тому числі АЕС. От і вона була досить успішною, на жаль, треба визнати, але все-таки не добили. Чому? Му ракет не вистачило. Чому вони не стали бити нам по машинних залах ТЕЦ там ГЕС, як вони це вже почали робити у 2024 році? Ну я хотіла ще додати до попередньої розмови, що після 23 листопада 22 року спільно експерти-ядерники главного управління розвідки Укренерго розробили не енергоатом, а вільні експерти, ядерники, фахівці розробили алгоритм підготовки атомних енергоблоків до ракетних атак, оскільки там літаки, наприклад, на Каспійські там рубежі вийшли, і є час там підготувати. І це спрацювало. Тому не було. Я не буду розповідати, як саме готувалося, але це більше не було б тому, що не відключалося атомної енергоблоки Гоблоки під час ракетних атак, чому вони не били тоді по генерації? Вони сподівалися ще перемогти Україну, і на мою думку, і щоб була там генерація електроенергії для окупованої України вже. На мою думку, такий план був. Тому вони не бомбили і не руйнували генерацію. А весною 23-го року зрозуміло, що треба якось захищати вузлові такі трансформаторні підстанції, Укренерго, почав думати, там, що робити, і дійшли висновку, що ці габіони це такі мішки з піском. Там і такі, е, е, такі з е, щебнем, так і інше. Це перший рівень захисту, а другий має бути такі бетонні споруди, і е, на, вже в листопаді 2023 е, року був затверджений е, такий ну, постанова Кабінету Міністрів вийшла е, в серпні 2023 року, а в, в листопаді рекомендації Генерального штабу, як захищати, е, захищати ці критичні об'єкти, і е, з, з урахуванням е, там е, е, потужності вибухових пристроїв і таке інше, тобто, ці рекомендації. Ну, розраховувалось якось для цих споруд майбутніх. І коли це було прийнято, міністерство надіслало листами, це листопад 23-го, що треба щось робити. І за двадцять от, рік Кудрицький разом з державним агентством відновлення, вони 80 об'єктів таких великих трансформаторних підстанцій вони захистили другому, ну другий рівень захисту бетонними спорудами. А на як взагалі нічого не робив. А чи от давайте це найважливіший момент. Тобто, дивіться, окей. Ми ж, в принципі, очікували, що вони почнуть кампанію знову ударів восени 23-го року. Вони її не почали. Ми пам'ятаємо, в принципі, три місяці не було великих ракетних ударів. Потім прийшло 29 грудня 23-го року, але тоді ми пам'ятаємо, що до 23 березня основними джерелами, ой, джерелами, пробачте, цілями ударів була, ну, напевно, окей, без подробиць, але, скажімо так, військово-прославний комплекс, назвемо це так, не енергетика. Тобто, я так розумію, вони почекати, поки не закінчаться ракети, і от тоді вони вже без, без, без всяких перешкод почали нам просто виносити нафіг е теплову енергогенерацію. До речі, на жаль, дуже успішно у них це вийшло. Я хочу зрозуміти, так. чому енергоатом з вашої точки зору ще з минулого року нічого не робив. Тому що, вибачте, я от для розуміння вам, друзі, от сьогодні у нас яке? сьогодні у нас 2 жовтня, да, коли ми з вами спілкуємося. Два дні тому. Я чесно, я коли побачив цю новину, у мене просто не те, що кров е не знаю, в, в очі кинулась. Енергоатом мав нахабство заявити, що вони здається, це було 29 вересня чи тридцяте вересня. От не буду брехати в якісь такі днів, Підписали тільки контракт на розробку, на розробку, навіть не на початок будівництва. Укриттів другого рівня для магістральних підстанцій, тих, про яких щойно пані Ольга казала, на АЕС. Друзі, ще раз думайтесь, 29 вересня 2024 року, після того, як Зеленський в Генасамблеї ООН про це заявив, це що таке взагалі? От, от як це взагалі описати? Чим вони займалися з весни 2023 року, скажіть, будь ласка? Ну, як вони е, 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 розповідали про те, як вони побудують на майданчику Хмельницька, ЄС два е, нових енергоблока добудують з російськими реакторами, що закуп... з, Болгарії, <зас> да. з Болгарії, і два, і пів тисячі. І все. Вони там постійно якісь закупівлі проводять підготовчих відновлюваних робот на майданчику ХАЕС, якісь вагончики купують якісь там будиночки і таке інше. Насправді мої джерела з хає кажуть, що це імітація діяльності. Бо, по-перше, законопроект не прийняла Верховна Рада і не прийме, як кажуть мої знайомі народні депутати. От для 3 ха 4 з болгарськими з російськими реакторами болгарського походження. Що? це по перше, по-друге, оце імітація, наприклад, бачу відео сьогодні, як пан Котін якийсь там дробиною піднімається. І таке інше, от ми працюємо. А вчора мені персонал телефонував з Хаєси і каже: дренажний канал декілька разів бетонуємо, щоб щось робити. Да? Якісь там колони піскоструємо, а вони красимо, а щоб потім знову піскоструїти і красити. І що гендиректор козюра. Збирає фахівців і каже, які є ідеї, що ми будемо робити з відновлювальних робіт для імітації діяльності, що буде то якесь будівництво. Але справа в чому? Там багато людей з персоналу Запорізької АЕС, які виїхали, і яких Ну, примушували підписувати там накази, що вони працюють на відновлених там інших роботах, і збрехали про умови праці. І збрехали про оплату праці. І вчора, 30-го, там на ХАЕС був мітинг, коли ну, ці працівники, колишні працівники ЗАЕС, інженери, які мають працювати малярами, сторольщиками і так інше. Висококваліфіковані люди, їх от, там якісь двері варити, ще якусь фігню. розумієте? І під час мітингу дві години там з представниками адміністрації ХС. Телефонували з центрального офісу енерготама і обіцяли ще продовжити на місяць тільки у ці умови, що нібито ці екс співробітники ЗЕС приїхали у відрядження, їм компенсували добові були, компенсували вартість житла, проїзд і так інше. І оце адміністрація по погодженню з проспілкою вони... Збиралася, планувала з 1 жовтня відмовити і платити 15 тисяч гривень компенсації за все про все. А насправді зараз оренда житла. Дуже дуже дорога в не тишині, там до 15 тисяч. Тобто, а сім'ї у цих людей з Запорізь, Запорізької Запорізька інших містах знаходяться. Ну тобто, це взагалі якась афера чергова. Розумієте, пані Ольга, от я б, ну це це звичайно да, але, Просто чесно кажучи, мене ви ж вибачте, долі людей дуже важливі, але просто тут одна історія з сумами. Але історія з тими сумами, які зараз іде. Ну тобто, дивіться, ми зараз. Говоримо про що по великому рахунку? Про те, що е, і про це ну, наш тут вже офіційно Сибіга біга, казав, Зеленський сказав генасамблеї. Тобто всі прекрасно розуміють. От у нас останній великий удар був 26 серпня. Е, дуже дошкульний, до речі, удар, е, якщо хтось не розуміє, нам ще й ще там пошкодили деяку генерацію і так далі. Ми прекрасно розуміємо, що, скоріш за все, з великою долею вірогідності, коли б цей удар не був, вони зараз явно накопичують ракети. І цей удар буде знову ж таки куди? Ми маємо інформацію, яка вже підтверджена е енергоатомом. До речі, всім що за останні кілька ночей вересня кілька разів були демонстративні прольоти шахедів прямо над е і Рівненською, і Хмельницькою АЕС. Про південно-українську я мовчу. Там постійно щось поруч летить. Відповідно, можна не сумніватися, що саме ці три станції, ну Хмельницька, Рівненська, в першу чергу, стануть джерелами ударів. Що ми будемо робити, враховуючи що там. Кінь не валявся, і ніяких укриттів не побудовано. Ну, по-перше, там є ППО. поряд, Я не знаю, скільки там цих установок. Ну, це але не жодне будемо П... обговорювати, звичайно, це немає. Да, але жодне ППО не врятує, коли масована комбінована атака, балістичні крилати, ракети і шахеди, як було 26-го. Який відсоток у нас збиття? Ну, 90% це взагалі гарний результат. А так менше. Це по-перше. По-друге, я Вважаю, що саме господин Малюк має займатися цим питанням. Чому на Екенергатам за рік навіть не намагався щось робити? От що стосується цього контракту для... тільки для Рівненська, я під... підкреслюю, то готові ці споруди будуть 31 березня 2025 року. Тобто, аж Хмельницька. На які вони планують будувати ще чотири блоки? Для цього для чого щоб циль краще була, підвепівденно українська. Там крім габіонів немає нічого. Немає нічого. Тому я не знаю. Навіть якщо б підігнати туди там, ще декілька установок, яких немає, ППО, там Петріоти і таке інше, я не знаю. Бо я не думаю, що вони будуть бити по реакторним залам, там не будуть росіяни це робити. Вони от, тренувалися 26 серпня на ключових підстанціях, навіть не в відкритих розподільчих пристроях, а ключових підстанціях на які йдуть такі дроти з відкритих розподільчих пристроїв і важливих для видачі потужності працюючих АЕС? Тому оскільки таких об'єктів до 200 там щось накрито, щось не накрито, але оце бетонна споруда, вона від балістичної ракети не врятує, тільки від шахедів. І уламків ракет, От так, так. Тому я вважаю, що ну це вже тягне на державну зраду. Ну, і От у мене так, головне це... питання: от є, от дивіться, це напевно найважливіше питання. Ми е, з вами починали. Я чому вас попросив розпочати з 20-го року е, з, з людей Деркача, причому я підкреслю для бажаючих подати на нас суд, наприклад, з пані Кошарною, то я вас відсилаю до нещодавнього інтерв'ю, наприклад, екс керівника гурмопана Кондратюка. Ну, не без пані Масійчук, до речі, де е керівник гурмо, екс-керівник Гурмо прямим текстом називає Галущенка Ко... Людьми деркача це так просто для протоколу, як те сками, просто на нього теж суд подайте і на гурмо, яке це стверджує. Так от у мене питання от з приводу державної зради, це прям дуже важливий момент. Е, е, бо ну от ви сьогодні дуже добре все в Фейсбуці якраз цитували Юру Ніколова з приводу того, що корупція породжує рукожопість і навпаки. Так оце рукожопість через те, що ці люди просто ставлять собі за мету красти, а не щось робити. Чи це дійсно свідома політика? По, ну, в ситуації, коли по суті у нас тільки атомка лишилася, тому що ми прекрасно розуміємо стан ТЕЦ і ГЕС, і всього решта. Це просто намагання загнати нас блекаут, враховуючи хто ці люди, і чи я нагадаю, що ще людина, яка привела цих людей в політику, і людина, з якої, знову ж таки, за словами пана Кондратюка, вони продовжують мати зв'язки, це людина, яка тепер є офіційним сенатором Совєта Федерації Російської Федерації від Астрахані. Це так на секундочку просто. От мені дуже цікава ваша точка зору на це питання. А мені, я вважаю, що корупція теж, бо це вони генератори кешу для Офісу президента, я впевнена в цьому. Тому у них є там дах, там міндич. міндич. Це експерти кажуть з енергетичне. Який ну, більш обізнаний в цих ці, питаннях зв'язків. Тобто міндіч кришує, а на відміну воно він не кришував Кудріцького. До речі, ніхто його не кришував з офісу президента. Але головна міта корупція це вже таке похідне, Оце це виконання якогось плану сценарію, який писався не в Україні. Угу. До речі, з приводу Міндіча теж дозволю собі додати. Дуже вперті ходять чутки, ну це не чутки про те, що зараз у нас готуються поставки азербайджанського газу, азербайджанського, типу газу, а насправді російського. І вон там Словаки їздять, домовляються. Президент Азербайджану напряму говорять, що нібито Україна вже погодилась на це. Також нагадаємо, що нещодавно ми дозволили поставки під санкційної російської нафти напряму угорцям. Тепер угорці будуть викупати цю нафту на кордоні з Білорусі з Україною. Так от... Дуже ходять вперті чутки, що господин міндіч, про якого ви сказали, стоїть і за цими речами, тому що нібито подейкою ця людина у нас і є куратором нової енергетичної галузі від власне, офісу президента. Звісно, документів у нас на руках, на жаль, нема, але такі чутки ходять. Я правий, пані Ольга. Ну я так чутки такі ти ж чула, тому що шурма все, Єрмак займається зовнішньою політикою, і тому міндич, міндич залишається. Більше нема кому в офісі президента кришувати і цих камарілів в енергетичній галузі. У мене таке питання, я так розумію, що після того, як вони з'їли остаточно Кудрицького, у них тепер ніякої противаги немає. Тобто, всім Керує Глученка повністю. Так, він повністю і Кудрицький в інтерв'ю своїх останніх він казав: зараз залишилася одна людина в енергетиці, яка відповідає за все, і це міністр Юрист Галущенка. Так, але не вийшло, як вони планували, тому що це був вихід двох членів наглядової ради Укрнерго іноземців наглядової ради, наші міжнародні партнери. Щось там написали і умови висунули, і все. Тобто, я чула, що вони навіть вже прослуховування кандидатів на посаду Кудріцького проводили в офісі президента, але не вийшло. Не вийшло. Тому Багато чого не вийшло от з ініціативи Галученка, аж звільнили Кудріцького, тому що це постало питання щодо захисту от цих критичних елементів об'єднаної енергосистеми, і він провинув все на Кудріцького, от Галученка. А те, що виявилося от з енергоатомом, Ну це взагалі, от, після цього контракту, 25 вересня, Рівненська ЄС на півмільярда з компанією, яка займалася до цього не будівництвом, а електротехнічними роботами на РАЕС. Півмільярда одній компанії без тендору, без документів і термін виконання 31 березня 2025 року. Ну я вважаю, що господин малюк має якось працювати в цьому напряму. Mm -hmm. Я поважаю бойові підрозділи СБУ, але не, не, не треба займатися контррозвідкою. І в цими явищами, які є, відверто вже це ж нова новина, яка зараз несеться енергоатом на 12 днів раніше. Під'єднав енергоблок, я навіть знаю, який. ладно, не будемо казати, який. це ж топ-сікрет. Окей, менше з тим. От можна питання? Тобто, ще раз розуміючи той факт, що е, наступна ракетна атака велика може просто-напросто призвести до того, що було 23 листопада 22 року. А за чим вони про це повідомляють? От щоб що? це типу піар у них такий чи що? Про те, що вони приєднали енергоблоки, ще один Еще і ще й так, от раніше на 12 днів. А, а от джерела САЕС, яка от, приєднала, а мені повідомили, що е, стр, третя, третя спроба була. З трьох спроб приєднали. І такого раніше не було. Вот ці раніше, на 12 днів, задорочення міністра. Оцей енергоблок, який ну е, ну, поспіхом відремонтований, він може відмовити взимку, розумієте? І коли тисяча мегават вибалюється із об'єднання енергосистеми, це теж будуть графіки. Ну це 4-5, Це буде 4-5 зразу з ходу черг відключення. Тобто, от от просто знаєте, коли цей блок відвалиться, навіть якщо обстрілів не буде. От я вам гарантую, в Києві це означає десь до 15-16 годин без світла на день. Правильно я кажу, пані Ольга? Так, Огля? так. Так. Ну, це так просто. Я вже просто теж трошки, знаєте, я ніколи в житті не був енергожурналістом, але я от зараз для себе сів розібрався. Чесно, я би їх зубами розривав за те, що відбувається. І головне, мені здається, люди просто не розуміють до кінця весь треш ситуації. І що в мене таке враження, що українська енергосистема тримається тільки по одній причині. Тому що це реально була гігантська машина, яка була побудована в радянські часи, і просто нам залишилося просто якісь гігантські надпотужності, які в Україні ніколи вже не були потрібні. А якби так. не це. То я думаю, у нас би ще в 22-му році тут була б уже так так. і так, що не з цим всім робити? Вибачте, ідіотське питання. Я, я вважаю, що ну, по перше, ну, ну треба, щоб служба безпеки України, щоб оці Набу, там ДБР щось робили. Щось робили, бо ну все бачать вже. І е, журналісти розслідуючі, і енергетичні експерти, і пишуть, і кажуть, от е, на 2022 році деякі засуджували мене, що я пишу, що е, під час війни ні на часі критикувати там. А як так можна було не, не створити антикризовий штаб? Щоб координувати дії всіх АЕС на території України, що робити в такій ситуації? Я не знаю. Тобто, ну от така ситуація. Я вважаю, що тільки зараз правоохоронні органи мають працювати. Е, ну, це само собою, але от знову ж таки, ми зараз ходимо, як про це вже всі кажуть, найскладнішу зиму. Просто, я чесно, я іноді в шоці від того, в мене іноді таке враження, що люди навіть не розуміють серйозні ситуації. Я там знаєте, їди, їдеш там з кимось, питаєш, ти готуєшся. Він каже, ну я фонарик купив. Ти кажеш, ти ти совсем? чувак, який фонарик? Ти розумієш, які виклики перед тобою стоять? Ти от уяви собі, що у тебе 5 днів нема нічого. Ні води, ні світла, ні опалення. На, ну, ти, ти готуєшся до такого? моменту? Люди, мені здається, не розуміють. Правда, багато хто скаже, а що пенсіонерам робити, а у них нема грошей на екофлоу, у них нема грошей там на це. І що їм робити Тоді. О, ну, Я не знаю. По-перше, наприклад, в нашому будинку ми купили генератор потужний, який качає воду і працює один ліфт ще в зимку 22-23 року. Зараз ми купили другий генератор. І порахували, наприклад, коли були вимкнення електроенергії влітку цього року, то десь я платила тільки 100 гривень в місяць для дезання палива для цього генератору, щоб ліфт працював, хоча б один ліфт під час вимкнень працював. Тобто, я вважаю, у наш будинок, от, мешканці будинку, підготувалися. І я, наприклад, у мене запаси всього є, навіть є дрова. <смеш> Дрова, мангал на випадок, якщо е щось взагалі не буде, і тоді можна зимою е щось готувати на, на вулиці. Тобто е я так розумію, ви вважаєте, що варто. Майже не ну теж там виключення, там на 4-6 годин я це не розглядаю. Це позитивний сценарій, ніяких проблем уже давно мені здається ні для кого не несе. Та навіть 9-10 годин це ще нормально. Умовно кажучи, якщо у нас буде історія, як от е, в другій половині липня, коли до речі, Галущенко збрехав на, на весь світ про те, що не було ніяких проблем. А ми з вами це російське псо, і депутат Железняк – це теж російський ПСО. А потім вийшло правда магате і сказали, що ой, а таки виявляється, була аварія на ПС, то хто ж у нас російський ПСО? Може Галущенко? Який, до речі, так і не вибачився жодного слова ні перед ким. Тобто, я так розумію, що нас очікує в кращому випадку десь 12-14 годин без світла. Це ок ще в Києві, Харкові, Одесі, а так то набагато і більше і до блекауту варто готуватися, скоріш за все. Ну, от щось, от я готуюсь до блекауту насправді, після подій 26 серпня. І те, те, що енергатим, нічого не зробив, і є частина ще вузливих підстанцій, які ну, не збудовано це. Укриття, тому що я вважаю, що вони вже ракет не будуть економити, і балістичних теж щоб вибити всю енергосистему нашу, всю зиму. Балістика після... ж не долітає до Черне до, до Хмельницького рівного, слава Богу. Ну після курської операції вони взагалі озвіріли, я вважаю. І тому все можливо. Отаке От песимістичне в мене виходить висновок. Ну, а тот факт, що ми можемо відповідь по Курській вдарити, це їх не зупинить? Ні, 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 по Курській ми не можемо вдарити. Ну, по підстанціях це... я маю на увазі, таких самих, які там такі ж самі, які у нас стоять. Ну, це я не знаю. Це, це треба питати головного управління розвитки Міноборони. Просто я маю на увазі, і це фактично не уникнено, ви вважаєте. Тобто вже якихось хороших сценаріїв не залишилося. Ну, може домовитися, вони якось домовляться. Посередині, ага. Посередині, да. Во це ж я чула, що треба там якийсь планувався енергетичний форум в Катарі, mm -hmm. де там резюме, там безпека, не обстрілювати енергоструктуру одна однеї. Але Шойгу в інтерв'ю після Курської операції дав, що ми домовилися, що українці не будуть бомбити наш НПЗ, а ми не будемо обстрілювати їх енергосистему, але Україна не дотрималась. Обіцянок і почала Курську операцію. Yes. Оце Nie, ну, це брехня, звісно, я впевнений, от тут, знаєте, росіянам довіряти точно не варто ні в чому, ні де, ні на яких е умовах, але той факт, що, мені здається, люди мають просто зрозуміти, тут просто одне окремо велике питання. Чому ці люди спокійно продовжують бути на посадах? І а, люди, які керують нашою державою, це дві людини, Зеленський Єрмак, нічого не зробили для того. Ну не те, що не зробили, це їх люди. У нас було велике перезавантаження Кабміну. Глушенка воно не стосувалося. Він продовжує перебувати на посаді. Я не знаю, які ще треба вам. Не там свідчення там і так далі. Ну в общем, готуйтесь, друзі. Я не знаю, хто нас почує, але я б на вашому місці до слів пані Кошарної дуже дослухався. Справа ваша, ну але ми вас попереджаємо, друзі. Не ведіться на всю цю фігню, яку зараз розповсюджує енергоатом. Потім не кажіть, що вас не попереджали. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.